Всім привіт! Ну що ж, ці вихідні у зірок були насиченими, і я вже готова показати найцікавіше, чим ділились знаменитості на власних сторінках. Поїхали! Клаудія Шифер. От вам і секс-символ 90-х. Нещодавно всесвітньо відома 48-річна супермодель відзнялась голяка для італійського Vogue. І ці фото вмиті розлетілись інстаграмом. Бо хто ж не пам'ятає таку гарну і молоду німкеню Шифер? Здається, що плакати, де вона в купальнику і навіть без, в моєму дитинстві висіли всюди. 25 років вже минуло з того часу, як Клаудія вперше з'явилась на обкладинці цього глянцю. Але роки, як я бачу, їй взагалі не шкодять. Настя Каменських і Потап. Своїм медовим місяцем в Італії продовжують насолоджуватись ці двоє закоханих. І в інстаграм, звичайно, не бракує знімків та відео з їх розкішного відпочинку на Сардинії. З моєю любов'ю підписала одне зі своїх фото щаслива Настя. Правда, цього разу зіркове подружжя релаксує з друзями, позитивом з гурту «Время і стекло» та його дружиною Анею. І разом їм дуже й дуже весело. Але фото Каменських у купальнику теж є, друзі, так що не хвилюйтесь. Ріана. Співати, як я бачу, скандальній барбадоській зірці вже взагалі набридло. І вона наполегливо займається власним брендом білизни. Та й сама знімається у рекламі. Цього разу Ріаночка позувала в ліжку. Новий серпень, підписала одне зі своїх фото співачка. Але ж ці фото в її інстаграм такі, що я б не показувала таке зранку. Хоча чому б не потішити трохи наших любих чоловіків. Оля Полякова. Своїм сталевим пресом похвалилась напередодні в інстаграм наша українська суперблондинка. Так співачка знаходиться зараз у відпустці, але, як бачимо, не розслабляється і мотивує власним прикладом прихильників інстаграм займатися спортом. Без лівчика навіть, але зате як продуктивно. Ну а тепер до справи стосується не тільки грошей, а й тіла. Гарне тіло треба теж заробити. Як вам результат? Прокоментувала Полякова. Агонь, Олічка, от молодець! Павло Казарін. Який гарнесенький! Нещодавно телеведучий поділився в інстаграм архівним знімком, де він молодий, красивий і навіть ще з волоссям на голові. 12 років і 20 кілограмів тому, підписав Казарін. І друзі одноголосно вирішили, що лисим йому набагато краще. А от харизма вже й тоді була. Ми ж тебе любимо, дорогий наш, з будь-якою зачіскою. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки!